Герої народжуються тоді, коли є боротьба. Звичайно, в мирних умовах є можливість для прояву героїзму, але найбільший вияв героїзму – це у збройній боротьбі, це в захисті своєї землі, своєї країни, незалежності. І тому сьогодні, коли є війна з Московщиною, коли є жорстока агресія Московщини проти України, коли є просто брутальне руйнування нашого життя – то є люди, які своїм життям захищають наше життя. Є люди, які вже поклали своє життя. Є люди, які, скажімо, проявляють величезні вияви героїзму, аби сьогодні стримати ворога, і не тільки стримати, а й викинути з української території. Тому, як ніколи на часі відзначення таких днів і таких свят. Так, звичайно, ви згадали, що ця традиція в Галичині є давня. Давайте так будемо конкретизувати. Насправді, День Героїв був встановлений на другому великому зборі ОУН бандерівців, який відбувався у лютому 1940 року. Встановлений чому 23 травня? Бо не всі це знають. Встановлений тому, що 23 травня більшовицький агент підступно вбив провідника ОУН Євгена Коновальця. От. І саме в цей день встановлено День Героїв. Але не на пошану одного Коновальця. Як мінімум, у травні були більшовиками знищені також Симон Петлюра і, скажімо, засновник сучасного модерного українського націоналізму Микола Міхновський. Але окрім них, до 1940 року організація українських націоналістів, а перед нею українська військова організація, а перед нею військовики армії Української Народної Республіки, січові стрільці Західноукраїнської Народної Республіки так само проявили масу героїзму у боротьбі за відстоювання тодішніх форм державності, а потім у боротьбі проти тих колонізаторів, які колонізували Україну. Чи то проти Польщі, чи то проти Румунії, проти Угорщини, проти Московщини. І от, власне, символічно у день пам'яті Євгена Коновальця було вирішено встановити день пам'яті всіх героїв, які загинули за Україну. От. І закономірно, що оскільки, скажімо, найбільший прояв такої боротьби був в Галичині, то найбільше і шанувався День Героїв у Галичині. Тоді, коли не було держави, і сьогодні, коли є держава. От. Герої – це частина нашої історії. А це найвеличніша частина нашої історії. Історія – це частина нашої ідентичності. Це те, чим ми є. Це те, чим ми відрізняємося від інших націй, від інших народів. Тому плекати свою історію – це плекати свою ідентичність. Плекати пам'ять про героїв – це плекати свою ідентичність, свою неповторність. Це на їхньому прикладі виховувати нове покоління. Тому що завжди у світі, от сьогодні чув таку дуже цікаву сентенцію, що по телебаченню, що скільки існує людство, воно воює. Це, напевно, так закладно в ген людства. Це що означає? Скільки б не було навколо нас, мирних чи немирних народів, завжди буде небезпека для нас, для українців, для нашої держави. І завжди треба мати тих, хто буде готовий стати грудьми на захист власної держави і власної землі. А щоб такі були люди, їх треба виховувати. Їх треба виховувати на прикладі тих героїв, що були в історії. Завтра, сьогоднішні події, сьогоднішня війна з Московщиною стане історією. Можливо, ми почнемо вже забувати, скажімо, там, звитягу козацтва, звитягу УПА, звитягу січового стрілецтва, там, звитягу підпільників ОУН. І в нас свіжою пам'яті буде звитяга сьогоднішніх наших друзів, побратимів, рідних, які гинуть на фронті, захищаючи нас.